майстер спорту по самбо, дзюдо та заслужений тренер України. У цьому світі Віктор Мущина більше 40 років. За цей час він випустив не одного заслуженого майстра спорту та чемпіона міжнародного класу. Як розпочалася спортивна кар'єра та як ця справа стала сенсом життя, розповідає нашим кореспондентам. Складно уявити, але колись Віктор Мущина мріяв не про татамі та спаринги, а про футбольне поле та забитий гол. Я мечтал о футболе, смотрел много матчей с Киевским Динамо, с СССР, где играл на чемпионатах мира, и мечтал быть, ну, как минимум, великим спортсменом, футболистом. Якось він йшов на чергове тренування і раптом біля стадіону «Динамо» побачив величезну чергу. Йому стало цікаво, що відбувається, і хлопець підійшов ближче. Потолкався, узнавав, що там записують на боротьбу самбо і джиу-джитсу. Ну, тут мені одразу йокнуло. Чого-то у мене дядя був майстер спорту по класичній боротьбі, це рідний дядя. І я так ходив, вирішив на футбол поки не йти, вирішив піти на боротьбу самбо. Коли черга дійшла до хлопця, тренер не сприйняв його всерйоз, але все ж таки записав Віктора. 2 місяці триває випробовувальний термін. Тяжкі тренування виснажують юнака, але запалюють його душі ще більше бажання. Коли був вже назначений день відбору, как бы экзамена, что попадаем мы или нет, ну, как волнение и так далее, и так далее. Ну, не знаю, мне казалось, было не самый позор, если бы меня не, мою фамилию не зачитали, что я не попал. Ну, я там не знаю, чему я был научен, но я своих соперников, в принципе, выиграл убедительно. Але на цьому випробування для спортсмена не скінчилися. Щоденні тренування, змагання, і нарешті він їде на перший у своєму житті чемпіонат України. Проте не потрапляє навіть у десятку. Когось така невдача спинила б, але не його. Віктор починає завзятіше тренуватися та все ж таки виборює звання чемпіона України по дзюдо. По дзюдо по юношам до наших соревнований в Черновцях не було. В Черновці проходив перший чемпіонат України по юношам. Я в весовій категорії до 58 кг став чемпіоном України. Це перший раз. І, ну, потім, коли вже становишся чемпіоном України, вже ти знаєш, що на тебе смотрять, на тебе вже стидно опускатися ниже на ступеньку. Паралельно з навчанням в інституті та спортивною кар'єрою він розпочинає тренерську діяльність. А по закінченню вузу Віктор Васильович працює у Києві, а потім перебирається у Вишневе і починає тренувати там. За цей час Віктор Мущина випускає у вільне плавання багато достойних спортсменів, а когось навіть приводить до успіху світового рівня. Його вихованка Світлана Ярьомка зараз знаходиться на 2-му місці у світовому рейтингу та претендує на участь в Олімпійських іграх. Віктор Васильович поділився з нами секретом власного успіху. Як виявилося, він досить простий. Треба робити своє діло чесно, постійно, системно, не змінювати, тому що, в принципі, не можна. Це процес, який педагогічно, треба засіяти поле, спахати, 7-8 років треба чекати, 8-10. Також він переконаний, що той, хто зрадив свої справи та кинув спорт на деякий час, навряд чи зможе виховати спортсменів світового рівня. Якщо чоловік бросив спорт, там, йшов, заробив гроші, став багатше, прийшов в спорт, повернувся, він знову з нуля починає, то, ну, плюс його діти в нього не повірять. Спорт – це світ не тільки нагород, оплесків та любові вболівальників, а й тяжких тренувань, травм та інших труднощів. З дитинства спортсмени відмовляються від багатьох речей – відпочинку з друзями, прогулянок з коханою та навіть грошей. Віктор Мущина також поклався на вівтар спортивної кар'єри, але жодного разу не пошкодував. Стоїть на п'єдесталі, піднімається флаг, звучить гімн, піднімається 70 тисяч зрителів творців спорту, всі рукоплещуть, хлопають, признають, просять інтерв'ю, просять автограф і огромне уваження. Це на всіх стадіонах світу відбувається так. Це движить. І мало що зб'є з толку, ну, преданих людей в спорту. Таке задоволення він отримував не тільки будучи діючим спортсменом. Зараз Віктор Васильович, дивлячись, як на п'єдестал сходять його учні, відчуває подвійне щастя та каже, що завжди мріяв, аби його вихованці перевершили його. Мені подобається їздити, мені подобається, щоб мої діти виграли. Я отримую огромне удовольствие від їхніх побід. Мене це вдохновляє і тримає в спорті. Напевне, тому він носить почесне звання «Заслужений тренер України». Мабуть, саме тому його учні стають найкращими у світі. Адже спорт – це його життя, його кисень.